Час розповісти про Костянтинівку. Сьогодні 21 серпня 2026 рік і у нас огляд бойових подій на Східному фронті. Де і в чому підвищилась інтенсивність ворога, дивіться у цьому відео. Поїхали! На цьому тижні російський окупант щільно обстрілював кабами Слов'янськ, Краматорськ та Дружківку. Цілі були житлові квартали, магазини та мости. Є загиблі та поранені серед цивільного населення. Тільки завчора на Краматорськ прилетіло більше 9 кабів. То зараз піти в магазин, купити хліба може коштувати життя. А з сьогоднішнього дня, по даним нашої розвідки, на Слов'янськ та Краматорськ заходять 20 FPV-груп «Рубікон». У них завдання палити машини, перехрестя, мости, стоянки, торгові центри та магазини. То усім не нехтувати безпекою. І повторюю місцевим – виїжджайте. Лінія фронту змінилась, але не суттєво. Близько 500 метрів ворог пройшов в районі Миколаївки. Також просування в Іллінівці. Скоріше за все, Іллінівка повністю під окупантом вже. Так що у нас з Костянтинівкою, про яку в новинах ви не почуєте ні в Україні, ні на Росії? Чому так? Спочатку хочу попрохати усіх до одного, хто дивиться це відео, допомогти зараз закрити наш збір на 2 буси для підвозки боєприпасів для артилерії і реактивщикам. Вже 10 днів збираємо і я вже заморився просити кошти. Залишилось лише 68 тисяч гривень. Якби не побратими, які постійно питають, коли вже будуть буси, та продавець бусів у Польщі, де ми вже вибрали та забронювали потрібну техніку і жмуть нас, щоб ми вже оплатили, то я б не прискорював події. Будь ласка, якщо кожен без винятку зараз скине по 50, 100, 200 гривень, ми закриємо збір до кінця дня. В описі під відео є Монобанка, картка Приватбанка та PayPal. Тільки гуртом ми переможемо. Повертаємось до Костянтинівки. Чи залишили ЗСУ це місто? Я вам правдиво кажу – ні. Кілька бригад у самій Костянтинівці тримають певні райони міста. Але там така катавасія, як я кажу, борщ, гамно і гвозді. Російські солдати повним ходом інфільтруються у місто. Вони або потрапляють на наші позиції, бо росіянам кажуть, що у місті українських військ немає. Там їх або беруть у полон, або знищують. Або вони знаходять вільні підвали і там дислокуються, чекаючи інші команди. То між нашими позиціями сидять і не ворушаться російські солдати. Таких явних боїв у місті немає. Немає штурмів домівок та підвалів, причому з обох сторін. Росіяни накопичуються, ми спостерігаємо і даємо координати нашим FPV-розрахункам або нашій авіації. Ворог кабами менше закидає Костянтинівку, бо є шанс попасти або зачепити своїх. Десь через тиждень я опублікую інтерв'ю з бійцем 36-ї бригади, який дуже довго був на позиції у Предтечино і Костянтинівці. Він нарешті вийшов і розповів такі речі, від яких волосся дибом стає. То щоб не пропустити саме цікаве, а я для вас приготував багато ексклюзивних репортажів, підпишіться на наш телеграм-канал Мотолайф.ua, підпишіться на YouTube, поставте лайк та вдарте у дзвіночок. Ситуація від Костянтинівки до Дружківки дуже важка. На територіях селищ Осикове та Олексієво-Дружковці постійно бувають російські ДРГ-групи, які не закріплюються, а просто сидять і вижидають. І саме в цих селах проходять боєзіткнення. Бувало таке, що ми брали у полон і наших брали у полон. З логістикою біда, все пішки, НРК та дрони з посилками. На відрізку від Костянтинівки до Софіївки без суттєвих змін. Противник концентрує свої війська на Торецьке та Новогригорівка. Саме сюди вони намагаються інфільтруватись з ціллю обійти Дружківку з фланга. Росіяни 2 тижні штурмували Новомиколаївку. І після череди невдач ми засікали їх FPV, які скидували на це село російські прапори для своїх побєдоносних відосиків. Але Новомиколаївка на даний момент повністю під контролем Збройних сил України. А 93-я бригада незмінно
косить росіян, які питаються пройти ближче до Дружківки. Відео уражень ворога я розмістив в нашому телеграм-каналі Мотолайф.ua, щоб не заблочили цей репортаж. А ми продовжуємо боронити нашу країну. Підтримайте Збройні Сили, долучіться до нашого збору, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні, слава ЗСУ, слава волонтерам, а Путін – гандон.